Вітаю, вікна. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Напад на салон краси у Львові. Напередодні близько 7-ї вечора до приміщення увірвались двоє молодиків. Вони кинулись на працівниць, пшикнули йому обличчя з газового балончика та повалили на землю. Все це відбувалось на очах у ошелешених клієнтів. Перелякані жінки спостерігали за тим, як нападники нишпорять в особистих речах персоналу та забирають телефони і гроші. І двоє просто заходять і починають пшикати в нас, той всі на нас на підлогу покидали, почали палити, все, почали взриватися. Потім молодики кинули до салону ємність із займистою речовиною та втекли. Потерпілі теж слідом вибігли на вулицю та викликали пожежників і поліцію. Вогонь у салоні загасили за півгодини, потім рятувальники вивели з підвалу одну з працівниць, яка встигла там сховатись. Двом співробітницям знадобилася медична допомога, жінки надихались ядучого газу. Гарячим слідом затримати нападників не вдалося. Нині вони у розшуку. Поліціянти розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Молодикам загрожує до 7 років за ґратами. Їхній будинок розсипається на очах, а міська влада навіть не визнає його аварійним. Два місяці тому в Дніпрі підтопило старовинну чотириповерхівку. Стінами пішли тріщини, люди звернулися до комунальників, ті встановили маячки, і на тому ремонт закінчився. З тих пір діри в стінах стали наскрізними. Через загрозу обвалу в будинку вимкнули комунікації, але відновлювати його так і не почали. Натомість людям запропонували переселитися в гуртожиток. Вот этого вот не было, то есть вот оно, ой, толщина, и это еще получается, вот он гуляет, то есть есть запас. Ось такими були шпарини у стінах столітнього будинку, в якому живе Андрій ще місяць тому. Нині багатоповерхівка почала руйнуватися просто на очах мешканців. Ось ця тріщина, і вона, виходить, те, що я їй говорив, ось її продовження, тільки з обратної сторони. Тобто наскрізь. Вона абсолютно сквозна, і таких тріщин кілька. 74-річна Людмила Іванівна, яка мешкає у цій квартирі чверть століття, через перекошені стіни вже не може навіть зачинити вхідних дверей. Та це ще не стали, не прикрили, а теж отак от були. Ага. І оце от дірки у вас, оце все, от, да? Так, так, так. Отак от. Це в самому початку було. Днями внутрішня стіна будинку почала просто від'єднуватись від сходів. Через такі руйнування мешканцям вимкнули газ та опалення, ще й воду перекрили. Жителі шести квартир виїхали. В аварійних помешканнях залишились тільки дві бабусі. Пані Людмилі їхати нікуди. Син помер 3 роки тому, тож кіт Люсік – це вся її родина. Одне существо, яке возле мене. Вони подумали, куди мені йти. У мене пенсія зараз. 3 тисячі гривень додали, було 2 700 все время. Що я на них можу? Я не мебель куди-то перевезти, а куди її взагалі перевезти? Я всю життя на це проработала і вся моя сім'я. Місяць тому у будинку з'явилася нова обслуговувальна компанія. Комунальники на стінах поставили маяки, але ті постійно відпадають. Невдовзі, кажуть, і сам будинок завалиться. 46 міліметрів, бачите? Відхід стіни. Відхід стіни, від східців. Вже є 65 міліметрів. Це 6,5 сантиметрів. Це серйозно? Є наскрізні тріщини. Ну, за будівельними нормами праве крило будинку непридатне до існування, до мешкання. Аби стіни не поховали під собою людей, їм запропонували переїхати до гуртожитку. Ось у цей гуртожиток мешканців старовинного будинку вирішили відселити міські урядники. Із просторих квартир у середмісті людям пропонують перебратися до тісних помешкань, де ледь теплі батареї та є перебої з електрикою. А на кількох вікнах взагалі стоять металеві розпірки. Мешканцям від такої зневаги урвався терпець. Переїжджати в такі умови люди не готові, тож знову оббивають пороги комунальних установ. Там відповідають. Чекають на висновок інженерів, які мають встановити ступінь аварійності будинку. Якщо визнають придатним до проживання, мешканцям разом із обслуговувальною компанією радять ремонтувати його самотужки. Що жителям необхідно буде робити? Їм необхідно совместно со своей управляющей компанией ремонтировать этот дом. Люди обурені, бо на їхню думку, до такого стану будинок довели самі комунальники. Зокрема, винуватять водоканал. Абсолютно мокрий ґрунт, водопроводні води, тобто лабораторія встановила, що підтверджує вину
водоканала. Але в водоканалі своєї вини не визнають. Мешканці столітнього будинку в розпачі. Протягом 2 місяців не можуть добитися правди та допомоги. Тому вирішили позиватись на міські служби до суду. Разом з ними про те думають і жителі сусіднього будинку. Нещодавно і там зафіксували руйнацію стін. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. На Вінниччині мікроавтобус влетів у вантажівку. 2 людей загинули, ще 3 – ушпиталені. 22-річний водій та 18-річний пасажир буса померли на місці. Ще 2 підлітків та 1 дорослого з цього ж авто забрали до лікарні з численними травмами. За попередніми даними поліції, водій мікроавтобуса виїхав на зустрічну смугу та увігнався у вантажівку. Подробиці автотроші наразі з'ясовують правоохоронці. В американській школі знову стрілянина. Загинули 3 підлітків – 14, 16 та 17 років. Один учень помер у поліцейському авто, коли його везли до шпиталю. Ще 7 дітей та 1 учитель поранені. Напад стався в окрузі Окленд, що в штаті Мічиган. Нападник і сам дитина. Йому всього 15 років. Він увірвався до школи та відкрив вогонь із пістолета. Хлопець встиг зробити близько 20 пострілів, перш ніж його затримали. Особа, що вчинила напад, поки що не розповідає про свої мотиви. Тому ми шукаємо самі. Вилучили докази з місця нападу, конфіскували телефон та обшукали його будинок. Можливо, таким чином зрозуміємо, чому він зважився на вбивство. Зброя, якою нападник розстріляв дітей, належала його батькові. Причому купив той її всього за 4 дні до масового розстрілу. Нині поліція перевіряє, чи не було в підлітка спільників. Потік свідомості. Так міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав заяву Олександра Лукашенка про те, що Крим російський. Напередодні невизнаний президент Білорусі заявив, що готовий відвідати окупований півострів та в разі військового загострення стати на бік Росії в протистоянні з Україною. Дмитро Кулеба, який нині перебуває на саміті міністрів закордонних справ, членів та партнерів НАТО Латвії, наголосив, там дадуть оцінку і цим діям Лукашенка. Якщо він і справді визнає Крим російським, це завдасть непоправного удару українсько-білоруським відносинам, зазначив очільник МЗС. Одна з головних тем цієї зустрічі міністрів закордонних справ у Ризі – стягування російських військ на межі з Україною та роль Білорусі у кремлівському сценарії. Зокрема, учасники саміту мають обговорити питання міграційної кризи на кордонах країн ЄС з Білоруссю. А щодо російської агресії, то саме з неї головний дипломат США Ентоні Блінкен пов'язує інформацію про можливу спробу державного перевороту в Україні, про яку минулого тижня заявив Володимир Зеленський. Ми багато разів бачили російську методичку, і її частиною є спроба підготувати так звану провокацію як виправдання того, що Росія планує робити уже довгий час. Ми дуже стурбовані діями, які ми бачили вздовж кордону України. Ми знаємо, що Росія часто поєднує зовнішні та внутрішні зусилля щодо дестабілізації в країні. Знову ж таки, це частина методички, і ми дуже уважно слідкуємо за цим. Держсекретар наголосив, що будь-яка ескалація з боку країни агресорки матиме серйозні наслідки. В українських дітей може з'явитися економічний паспорт. Це рахунок, на який надходитимуть гроші від використання надр. І після повноліття ці кошти українці зможуть витратити на оплату навчання чи купівлю житла. Таку пропозицію висунув президент. Він сьогодні виступав із посланням у Верховній Раді. Про що ще говорив і яка ситуація була під парламентом, де анонсували масштабні акції, розкажуть наші кореспонденти. В урядовому кварталі сьогодні зранку багато правоохоронців та спецтехніки, бо на 1 грудня влада анонсувала можливі провокації. Втім, зранку мітингувати під парламент прийшли тільки активісти акції «Сейфоб». Це кілька сотень людей. Мітингували більш ніж чемно. Навіть домовилися депутатів, які йдуть на роботу, не зачіпати. Будуть ті депутати і, пожалуйста, розмовляйте з ними. Огромна просьба, за руки їх не хватать. Зараз коронавірус, ви знаєте, вони там всі вже майже больні. Попри анонсоване перекриття центральних вулиць, рух правоохоронці так і не заблокували. Поліцейські лише стояли на перехрестях, готувалися стримувати натовп, якщо той вибухне. Але попри спокій в урядовому кварталі, депутати скаржилися на затримку, бо їх надто ретельно перевіряли. Там вони вже починають перевіряти документи, стосовувати, хто ти. Це неприпустимо. Це поліцейська держава. У Раді президент із посланням. Депутати зустрічають його футболками. Монобільшість візуально ділиться на тих, хто з надписом «За президента проти олігархів» і тих, хто не вдягнув футболку. Сідайте, будь ласка.
перші 30 хвилин свого звернення президент розповідає про здобутки України за останні 2,5 роки. Каже, пишається тим, що збільшилась середня зарплатня, зменшився державний борг України. Згадав про збудовані дороги 13 тисяч кілометрів. Президент пишається тим, що пенсії індексуються, а незабаром анонсував і збільшення зарплати лікарям і вчителям. А у планах іще одна перемога. Економічні паспорти для дітей – це документ, який дасть змогу накопичувати гроші на навчання українців. До 10 грудня цього року вперше за всю історію нашої незалежності я вношу законопроект про економічний паспорт українця. Відповідно до нього ці кошти, плата за використання наших українських надр накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Освіти в Україні, шановні політики. Президент говорить і про незавершену судову реформу. Каже, поки нема чим пишатись, але сподівається довести її до кінця. Наприкінці послання дякує українській армії, що 8-й рік боронить Україну від російської агресії. Президент заявляє. Ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі. Всі зовнішні партнери, всі зовнішні визнали, а деякі внутрішні це не визнають. І ми повинні говорити, знаючи, що у нас сильна, потужна армія. Слуги народу слухають стоячи і вибухають оплесками. А от опозиція незадоволена і словами президента, і тим, що він зовсім не згадав про державний переворот, який ніби був призначений на сьогодні. Президент нічого не сказав про переворот, який він говорив раніше. А отже, шкоду репутаційної державі як нанесено, так і нанесено. Перед тим, як полишити сесійну залу, президент відзначає медиків і військових за заслуги перед країною. Вперше за життя найвищу нагороду України, звання Героя України, отримує доброволець. Золоту зірку отримує Дмитро Коцюбайло з правого сектору. Він відомий за позивним «Да Вінчі». Йому 26 років. І 8 з них він захищає Україну від російської агресії. Анастасія Ячкалова, Дмитро Литвиненко, програма «Вікна». СТБ. 7 мільйонів українців щепилися проти ковіду в листопаді. Це найвищий місячний показник за весь час вакцинальної кампанії. Загалом 2 дози отримали вже понад 11 мільйонів громадян. А вакцинацію 3-ю бустерною дозою в МОЗ планують розпочати у січні-лютому, коли щонайменше половина населення буде повністю імунізована. Щодо захворюваності, то за останню добу додалося майже 12 тисяч інфікованих, що на понад 2 тисячі менше, ніж було минулого вівторка. Померло ж учора 557 ковідних пацієнтів. Фонтан заввишки кілька метрів забив з-під землі у Харкові. Його було видно навіть за декілька кілометрів. Такі наслідки прориву водогону. Величезний струмінь, що б'є з-під землі, зафільмували автомобілісти, які опинились у воді. Залило і трамвайні рейки. Мікрорайон, що біля місця аварії, залишився без води щонайменше до кінця доби. Точну кількість будинків у міськводоканалі не називають. Повідомляють, що прорвало магістральну трубу діаметром понад метр. Чому сталася аварія і скільки часу знадобиться на ремонт, комунальники наразі з'ясовують, а поки обіцяють підвозити воду мешканцям мікрорайону. Вхурделило за календарем. У перший день зими сніг випав у західних та північних регіонах країни, а в Карпатах взагалі намело майже півметрові кучугури. Припорошило і Сімферополь, а на півдні окупованого Криму наламав дров циклон Бенедикт. Зараз усе покажемо. Справжня зима на Вінниччину прийшла чітко за календарем. Сніг почав сипати ще вночі, а на ранок користувачі соцмереж вже поширювали кадри наслідків негоди. Деякі водії, як, приміром, ось ці, не встигли перевзути автівки і через слизькі траси опинилися в кюветах. На допомогу їм прийшли інші кермувальники.
А це вже закарпатські автошляхи. Видимість вночі була майже нульовою. Через дощ та мокрий сніг на дорогах ожеледь. Одразу на двох перевалах – Латірському та Абранському – поліціянти з дорожниками перекрили рух транспорту, аби розчистити дороги. Для боротьби з наслідками негоди у регіоні залучили майже 150 одиниць спецтехніки та 200 особового складу. На ранок рух відновили, але метеорологи попереджають – на Закарпаття очікує нове погіршення погоди вже післязавтра. Температура впаде до мінус 17, у гірських районах через сильні снігопади прогнозують червоний рівень небезпеки, рятувальники застерігають людей від походів у гори. Опади будуть сильними 30-40 мм за добу, тому необхідно очікувати підвищення рівня води на річках. Потужність сили вітру може сягати катастрофічних значень 20-30 метрів за секунду. Тому ризики в горах перебування дуже-дуже навіть значні на наступні дві доби. У нас є мобільні пункти обігріву. Це палатки, які розгортаються по мірі необхідності. Якщо буде ускладнено рух, буде колапс транспортний, тоді ми там, в тому місці, де це потрібно, будемо їх розгортати. У самих Карпатах сніг валить вже кілька днів поспіль. Хурделить на горі Піп Іван. Тут стовпчик термометра опустився до мінус 11. А у міжгірній долині Драгобрат цієї ночі насипало майже пів метра снігу. Подивіться ось на мої сліди. Подивіться, як я йду тут. Сніг продовжується, він цілу ніч падав з вітром. Подивіться, все понакривало. Жодного рівчака. За даними надзвичайників, через пориви вітру та мокрий сніг без світла залишилися жителі більше як півсотні населених пунктів у всій Україні. Найбільше знеструмлених будинків на Прикарпатті. Частково без електрики люди також на Закарпатті, Буковині, Чернігівщині та Донеччині. Засніжило цієї ночі і в окупованому Криму, у Сімферополі. Усе через циклон «Бенедикт», що вже третю добу вирує на півострові. Цієї ночі швидкість вітру сягала 40 метрів на секунду. Ось таку картину вранці побачили мешканці Ялти. Викорчувані із корінням дерева, обірвані електродроти, на яких ще й висять, зірвані з дахів металеві листи. А в Керчі негода пошкодила мережу газопостачання. До того ж, повалені дерева та електроопори заблокували виїзд з міста майже на всю ніч. Вже завтра, за прогнозами синоптиків, на більшість регіонів чекає короткочасне потеплішання, на півдні аж до плюс 14 і майже всюди, окрім заходу, без опадів. Артем Сорокін, Аліна Матвійчук, Людмила Цимбалюк та Вадим Шишканич. Програма «Вікна» СТБ. До виверження вулкана готуються в Італії. На острові, який так і називається Вулькано, гора загрозливо гуркоче та димить. Перші ознаки життя вулкан подав ще тиждень тому. Були сподівання, що він швидко заспокоїться. Однак гора почала активніше диміти та викидати із тріщин на схилах попіл. Мешканців прилеглих будинків вивезли у безпечне місце, а туристів наразі взагалі не пускають на острів. Вночі евакуювали жителів 150 будинків. Вони ночували в громадських місцях на острові. Це навіть не евакуація, а тимчасове переселення. Їхні домівки і взагалі околиці поки що не постраждали від виверження. А в Іспанії на Канарах вже 2,5 місяці ніяк не заспокоїться Кумбре-В'єха. Вулкан уже знищив 2,5 тисячі будівель, випалив понад 700 гектарів та продовжує захоплювати нові території. А в океані, куди стікає лава, виростають цілі миси. За час нинішнього виверження площа острова Ла-Пальма вже збільшилася на 50 гектарів. Королеву краси на 3 роки відправили за грати. У Сполучених Штатах визнали винною у наркоторгівлі та відмиванні грошей 32-річну Емму Коронель Айспуро. Вона була дружиною мексиканського наркобарона Ель Чапо. Допомагала йому вести бізнес, а коли чоловіка посадили, організувала підкоп до в'язниці. Жінка свою провину визнала та просила про максимально м'який вирок, адже в небезпечний бізнес її втягнули, коли вона була ще неповнолітньою. У неї була проста роль – бути дружиною. Цю тендітну особу плутали в небезпечні справи. І це побачив суддя, це побачив уряд. Я не просив для неї якогось конкретного терміну за гратами. Суддя сам вирішив дати їй усього 36 місяців в'язниці. І все, вона буде вільною і зможе повернутися до дітей. Айспуро – американка за паспортом. Вона брала участь у конкурсах краси для підлітків у США та Мексиці. Вийшла заміж за наркобарона ще неповнолітньою. У пари народилися близнючки. Дівчатам зараз 9 років. Їхній тато теж сидить у американській в'язниці. Йому дали довічне.
Так розігнався, що майже заїхав у під'їзд і заблокував у ньому пожильців. Наслідки курйозного ДТП зафільмували очевидці в Запоріжжі. На відео видно легковик, що стоїть на сходах перед під'їздом. Машина повністю перекрила вихід з багатоповерхівки. Як автівка опинилася мало не всередині будинку, наразі невідомо. Ніхто в результаті цієї спроби заїзду в під'їзд не постраждав. У Харкові комунальників заскочили за дитячими забавками. Мешканці будинку, біля якого тривають дорожні роботи, зафільмували, як один із чоловіків з'їжджає з гірки. Ось на цих кадрах видно, як він боляче вдаряється, а його колега з цього регоче. Згодом городяни сфотографували, як ті самі працівники весело проводять час ще й на дитячій гойдалці, що стоїть поруч із гіркою. Чи це була обідня перерва, чи вже так втомилися від роботи – невідомо. Знаходьте час для відпочинку і залишайтеся з нами. До зустрічі!